Добрий день. Вас вітає бібліотека імені Павла Тичини Дніпровського району міста Києва. Сьогодні у нас День Конституції України, і ми до цієї дати будемо проводити зустріч з адвокатом, з головним спеціалістом Лівобережного Київського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Вербіла Лариса Павлівною. Ми поговоримо, ми обрали досить актуальну тему зустрічі, поговоримо про конституційні права та їх обмеження під час воєнного стану. Вітаю вас, Лариса Павлівна. Доброго дня, також вітаю всіх, хто приєднався або в подальшому приєднається до нашої зустрічі. Дійсно, Конституція – це основоположний закон на сьогоднішній день. Ці нормативні акти, які приймаються Верховною Радою, вони не мають суперечити Конституції. Тобто, якщо нормативний акт суперечить Конституції, то ми застосовуємо норми Конституції, норми прямої дії. Тому сама по собі Конституція – це дуже важливий документ в житті нашої держави. І на принципах, які зафіксовані в Конституції, будується нормотворча діяльність держави і захист прав і свобод громадян і осіб, які перебувають на території України. У мене одразу питання саме за темою нашої зустрічі. Ми розуміємо, що обмежуються зараз права. Чому вони обмежуються і свободи українських громадян? Але таке питання саме до вас, як до адвоката. Чи передбачає Конституція обмеження прав громадян у період воєнного стану? Так, звичайно, передбачає. Це закріплено в статті 64. Конституції України, і коли 22 лютого 2022 року наша країна зазнала нападу з боку Російської Федерації, президент України видав указ саме запровадження воєнного стану в нашій країні. І більш ширше, які права конституційні можуть бути обмежені, зафіксовано також в указі президента. Дякую. І давайте пояснимо, які саме права обмежуються, права українців обмежуються у період воєнного стану? Ну, тобто, як перелічимо. Ну, слід зазначити, що вони можуть бути обмежені, але це не означає, що вони обов'язково будуть обмежені, да, в залежності від ситуації, яка складається. Тому і закон дає перелік, які права можуть бути обмежені. Це, перш за все, право на вільне пересування, особливо це стосується виїзд за кордон військовозобов'язаних чоловіків, які у зв'язку з мобілізацією, да, є пряма заборона щодо виїзду за кордон, 100%, далі право на майно під час воєнного стану, майно може бути примусово вилучатися для потреб держави збройної агресії. Також можливо втручання в приватне право на житло. Також держава може застосовувати контроль зв'язку. І ми це спостерігаємо, до речі, коли в новинах бачимо, що СБУ затримала там якісь колаборації. Тобто вони контролюють ці засоби зв'язку, соцмережі, да, і виявляють тих, які несуть небезпеку для держави. Далі це встановлення комендантського будинку. Це перевірка речей, документів, житла, можливо, інші обмеження прав і свобод людини, це обмеження вільний вибор праці, також
Це можливі обмеження примусової евакуації із зон бойових дій. Це є обмеження, коли особа вимушена вдаватися вимогам держави для забезпечення як безпеки самої держави, так і безпеки громадян, які опинилися в таких обставинах. На окупованій або на території бойових дій. Тому ці обмеження, вони, на мою думку, абсолютно виправдані. Щодо обмежень, так, зараз не можуть ще проводитись вибори. І заборонені збори, акції, мітинги. Ну і ми теж розуміємо, так, чому так. Це відбувається, так, тому що не всі мають можливість реалізувати своє право, тому це не проводиться. До речі, така маленька ремарка. Я нещодавно була у відпустці і ось теж стикалася з тим, що, наприклад, на вокзалі перевіряють речі, їх всі сканують. Ось ти проходиш через металічні детектори, їду в потязі, і мені приходить повідомлення о том, що там приїжджаємо в Вінницьку область, то приходиться, що вас вітає Вінницька військова адміністрація, ось телефон, якщо є питання, звертайтеся, будь-яких питань. Потім переїхали в Чернівецьку область, таке саме, тобто є такі ознаки, тому що контролюються, але ми розуміємо, що це з питань безпеки, саме моєї безпеки, тому що якщо мені знадобиться, то у мене всі ці номери будуть. Ну і це такий самий елемент контролю. Це невеличке таке відступлення, бо така маленька констатація факту. Ще хотіла запитати, що це стосується обмеження, які встановлені державою, досить справедливі обмеження встановлені права українців, права українських громадян. Нещадно порушують окупанти, порушують російські військові, порушують люди, які опиняються з Росії на нашій території. Які права, закріплені в Конституції, ще порушуються цими нелюдями, які загарбниками, ну, це, ну, переважно це право на життя, на гідність, на недоторканність, на достойні умови життя, на правову допомогу, право на безпечне екологічне середовище. Тобто на сьогоднішній день ці права, вони порушуються з боку України-агресора, і ми спостерігаємо, як гинуть не тільки воєнні, цивільні люди, да, в зв'язку з прильотами ракет, а також забруднення, екологічне забруднення. І останній випадок – це Каховська ГЕС, де немає якісної питної води. Ми не говоримо вже про забруднення землі, на яких має вирощуватися сільськогосподарська продукція, яка на сьогоднішній день вона насичена якимись хімічними речовинами в зв'язку з обстрілами, ракетами і таке інше, то ці права вони порушуються і вони мають достатньо суттєві наслідки, негативні наслідки для нашої країни. Але я мрію, я сподіваюся, я вірю в те, що ми поборемо все-таки цю країну і, ну, відбудуємося. Звичайно, відбудуємося, бо наша нація сильна, вона вміє досягати поставленої мети. Тому вірю, що все ж таки ми вернемося до нормального мирного життя. До речі, ми зараз реалізуємо ось під час цієї прямої трансляції право на безоплатну правову допомогу. Це дуже гарна ініціатива. А чи ініціатива це, чи передбачено в Конституції право на безоплатну правову допомогу? Да, це право передбачено, і це право закріплено в статті 59 Конституції України.
До речі, на підставі цієї статті ще в 2000, якщо я не помиляюся, з 2013 року запрацювала система безоплатної вторинно-правової допомоги. Спочатку це було право на захист, тобто в кримінальних справах, да, держава зобов'язалася надавати безкоштовно адвоката особам, які притягуються до кримінальної відповідальності, якщо вони не спроможні оплатити послуги адвоката. Далі система безоплатної правової допомоги пішла розвиватися, і з 2015 року були створені місцеві центри з надання безоплатної вторинно-правової допомоги, які надають допомогу в цивільних справах, в адміністративних справах, надають допомогу особам, потерпілим від кримінального правопорушення, допомагаємо складати відповідні заяви до суду, представляємо інтереси в суді. Але треба тут зауважити, що скористатися правом безоплатної правової допомоги може тільки певна категорія громадян, це малозабезпечені особи, це внутрішньо переміщені особи, це особи з інвалідністю, це учасники бойових дій, ще певна категорія. І останні зміни до закону України про безоплатну правову допомогу, спектр надання безоплатної вторинної правової допомоги, він розширюється. Да, в зв'язку з агресією у нас люди постраждали, також і нерухомість постраждала. Тобто справи, які стосуються відшкодування шкоди внаслідок нерухомості, яке було зруйновано, от, це також вже є в списку наших справ, які ми надаємо безкоштовно. Все в законі прописано. Дякую. Ще таке питання. Ми дуже багато піднімаємо тему європейської та євроатлантичної інтеграції України. Чи передбачена європейська та євроатлантична інтеграція в Конституції? Ну, якщо читати Конституцію, да, ми ж починаємо нормативні акти читати не з першої статті, а з вступного слова, да, преамбула вона називається. І от в преамбулі Конституції України чітко зазначено, що Україна прямує саме за європейським і євроатлантичним курсом. Це передбачено Конституцією. Дякую. Тобто в той самий час ось згадується питання саме 2014 року, коли тодішній президент Віктор Янукович відмовився підписувати договір про європейську інтеграцію. З цього почався Майдан, почалися дуже трагічні події. Була гарна подія, коли він втік з України. Була не дуже гарна, коли він ще й вкрав багато чого при своїй втечі. Проте, якби ця людина читала Конституцію, яка була прийнята ще в 1996 році, де написано це у преамбулі, що він який не цар, який вирішує долю країни самостійно. Тобто це людина, яка працює на людей, працює представником держави, головною особою держави, але вона не має права вирішувати такі питання, а особливо не має права порушувати норми Конституції. То європейська та євроатлантична інтеграція, передбачена в Конституції, була ще в 1996 році. І цей вчинок він був досить незрозумілий для багатьох людей. І Конституцію потрібно читати, потрібно вивчати у школах, потрібно, ну, до речі, державні службовці у нас здають екзамен на знання Конституції, це обов'язкові умови для державної служби, тому потрібно знати власну Конституцію,
незважаючи на те, що багатьом здається, що це якісь дуже ну, такі загальні норми, і начебто вони її знають, і потрібно читати саме з преамбули, читати досить-досить так прискіпливо, щоб розуміти кожну фразу, що в неї є. Наступне питання. Багато ми чуємо про те, що Конституція – це основний закон і закон прямої дії. Поясніть, що це означає. Бувають закони не прямої дії, якоїсь кривої дії, але як працює це? Норма прямої дії – це гарантовані державою, да, зобов'язання, які мають виконуватися, тобто альтернативи немає, да? Це пряма дія, тобто пряма вказівка на те, що особа має право на житло, на захист, на безпечне життєві умови і таке інше. А як реалізується ось? Ну як можна, ну як можна звернутися до суду і сказати, що порушено конституційне право і більше нічого? Да, є такі випадки у нас, коли у нас і закріплено те, що особа може обґрунтовувати свої вимоги до суду саме на нормах Конституції України. Ми ж розуміємо, да, що наша система законодавства, вона має чітку структуру і ієрархію, да? І всі закони приймаються на підставі закону України, на закону про на підставі Конституції України. І ці закони не мають суперечити. Ми ж знаємо, що в зв'язку з цим у нас і був створений Конституційний суд, да, який досліджує, якщо йде скарга до Конституційного суду чи подання, суд досліджує питання, чи відповідають Конституція окремі норми закону безпосередньо Конституції, чи не обмежуються законами права людей і таке інше. Якщо Конституційний суд визнає, що ця норма не відповідає Конституції, то, звичайно, ми застосовуємо норми Конституції, бо ця норма є норма прямої дії. І коли виникає колізія в праві, наприклад, да, в суді, суд має також право обґрунтувати свої рішення саме нормами Конституції, якщо він вбачає, що десь якась колізія в нормативних актах відбувається. Наше законодавство на сьогоднішній день дуже складне. Це не те законодавство, яке було у 2004 році, коли був прийнятий новий цивільний кодекс, на підставі цивільного кодексу приймалися безліч інших нормативних актів. Дуже, дуже багато нормативних актів і трапляються випадки, коли дійсно вони не відповідають Конституції України, окремі норми. Тому цей процес треба контролювати, і якщо ми відчуваємо, що наші права порушуються якимось нормативним актом, ми звертаємося безпосередньо до Конституції. І ще у нас така Конституція – це основний закон щодо окремої норми, ну, наприклад, там закон про освіту, да, існують закони там про дошкільну освіту, про вищу освіту, там про професійно-технічну освіту. Вони розширюють поняття, що вкладені в Конституцію, вони пояснюють, і потім к закону підзаконні акти йдуть. До речі, раніше не розуміла, як так стається, що відбуваються оці колізії, але звернула увагу, що в багатьох законах пишеться, що там якийсь уповноважений орган. Мені, ну, було незрозуміло, ну, чому ви не зробите так, щоб було ясно і понятно написано, там міністерство таке, міністерство інше або якийсь інший орган. Потім вже з досвідом з якимось мені стало це простіше розуміти, тому що повноважений орган може змінюватись. Можуть змінюватись, реструктуризуватися якісь державні органи, можуть створюватись або розширюватись повноваження.
І в ході цих перипетій, в ході цих реструктуризацій прописуються норми, які в законі створюються підзаконні акти. То може таке статися, що ось при таких подіях відбуваються якраз колізії, коли один орган прийняв таку норму, інший іншу. Колись працювала у освітньому закладі Державної служби зайнятості, але заклад освітній. І що відбувалося стосовно роботи законодавства? Все, що стосується освітнього процесу, то воно було в нормах освітнього законодавства, але навчальний заклад підпорядкувався Державній службі зайнятості, не підпорядкувався Міністерству освіти. І такі питання, наприклад, як оплата праці працівників цього навчального закладу, вона за цими нормами вирішення колізії стосувалася саме норм Державної служби зайнятості. І в нормах Міністерства освіти були такі самі норми для такої самої посади, і виникала колізія. І при вирішенні цих питань, тобто, потрібно було користуватися саме роз'ясненнями Мін'юсту, як ці питання вирішуються. Але це просто така ремарочка, як це стається. Як стається, що у нас якісь прогалини в законодавстві, воно постійно змінюється, воно постійно набуває якихось нових норм. Це живий організм, який перебуває під впливом суспільства, під впливом всього, що відбувається, тому таке може бути. І найголовніше в цьому, значить, не втратити зв'язок з основним законом, з Конституцією, щоб не були порушені саме права громадян. Ось це ж стосується. І поясніть ще теж поняття, яке не досить усім зрозуміло, саме юридична сила, то як воно працює, саме юридична сила Конституції. Ну, я вже починала говорити, що у нас законодавство має ієрархію, так? Юридична сила, вона притаманна документу, будь-якому документу, який має якусь юридичну силу, скажімо так. Що значить ієрархія? Да? У нас основний закон – це Конституція України. Далі йдуть кодекси України – це цивільні, земельні, там, водні і так далі, кодекси по ієрархії. Далі йдуть закони України – це законодавча база. І вже після законів починають працювати підзаконні нормативні акти, це постанова Кабінету міністрів, далі відомств Кабінету міністрів. І так за подальшим вже ми доходимо до якоїсь організації, яка в свою чергу теж видає нормативні акти, вони вже мають характер, локальний характер, да? Тобто ці нормативні акти, які розповсюджуються тільки на працівників підприємств, організацій і таке інше, це і працевлаштування, накази про працевлаштування, там якісь розпорядження, внутрішні документи. Оце є юридична сила, тобто у нас найвища юридична сила – це Конституція України, і, як я вже сказала, по неспитаючі відбувається. Тобто, якщо, давайте, наприклад, такий простий приклад, який виник у нас під час воєнного стану – це строки прийняття спадщини. Якщо ми пам'ятаємо, у нас в Цивільному кодексі прописано, що спадщину мають прийняти протягом 6 місяців. Це Кодекс України. Під час вторгнення Кабмін постановив постанову, де продовжив постанову Кабміну, тобто нормативним актом, який має нижчу юридичну силу, і продовжив строки прийняття спадщини ще плюс на 4 місяці, тобто загалом 10 місяців. Да, нотаріуси виконували, і ця постанова Кабміну, вона була на той момент актуальна, і бо внести зміни в Цивільний кодекс – це теж не дуже
проста процедура, да, це нормотворча діяльність Верховної Ради, тому ну, таким шляхом вирішили піти, щоб люди, населення під час, на початок воєнної агресії, вони не втратили своє право на спадкування, тим продовжили цей срок на спадщину. Але останнє в цьому році було рішення Верховного суду, який дав оцінку цій постанові Кабміну. Особа звернулася до суду з позовом, щоб їй надали додатковий строк на прийняття спадщини. І особа посилалася на те, що вона пропустила з поважних причин, оскільки Кабміном було надано там 10 місяців для прийняття спадщини. І Верховний суд, керуючись от цією ієрархією законів, він чітко зазначив, що Кабмін не може вносити зміни в строки на спадкування, оскільки ці зміни в строки можуть бути внесені безпосередньо в Цивільний кодекс України, саме Верховною Радою. В Цивільний кодекс ці зміни не вносилися, тому ця постанова, вона має нижчу юридичну силу, і вона не може бути застосована в юридичній практиці, да, для вирішення оцих. Тому тут чітко треба додержуватися цієї ієрархії юридичної сили нормативних документів. І у нас дуже часто виникає випадки, коли, наприклад, є один закон, приймається інший закон з цих самих правовідносин, але він виписаний закон більш ширше. Як правило, в прикінцевих положеннях закону пишеться, нового закону, що втрачає чинність попередній закон, да, і новий закон набирає чинності, там, наприклад, з моменту його офіційного оприлюднення. Але з'являються також випадки, що от немає такої вказівки, що попередній закон втрачає силу. Тобто от, виникає, знову таки, схоже на колісі, да, існування одночасно двох законів однакової юридичної сили. Попередній закон і новий закон. То тут чітко треба зрозуміти, що якщо є два закони однакової юридичної сили, застосовуються норми того закону, який був прийнятий пізніше для регулювання правовідносин там, цивільних або не цивільних, але ми застосовуємо саме закон, який був прийнятий пізніше. Бо дуже часто трапляються такі ситуації в суді, да, коли люди, які звертаються до суду, починають застосовувати норми закону, який був прийнятий раніше, а це неправильно. Ну, це треба розуміти, що таке юридична сила закону. Так, так. І розібратися в цьому, коли ти просто пересічний громадянин, то ти можеш просто знайти там якийсь нормативний акт, подивитись, почитати, там дізнатися, але тут має юридична сила, да, має значення. І в будь-якому, да, випадку можна звернутися за допомогою, за безоплатною правовою допомогою до Левобережного Київського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, ну, але до будь-якого, який є найближчим, і допоможуть розібратися, яка норма повинна діяти, як це працює, чи не порушуються в цьому питанні саме головні права, прописані в Конституції. То дякую вам за роз'яснення, дякую за таку цікаву зустріч, що це пролило світло на багато питань. Сподіваюсь, що у нас будуть інші цікаві зустрічі. До речі, запланована вже зустріч на 6 липня, тому пропоную, хто дивиться зараз цей ефір або буде дивитися у записі, теж поставити таку якусь собі галочку у щоденнику та приєднатися, бо Лариса Павлівна досить зрозуміло пояснює складні питання. Дякую. Да, дякую. Хочу побажати всім мирного неба.
І вітаю з Днем Конституції, оскільки це є наш фундамент для реалізації наших прав і свобод, і захист також наших прав і свобод. Тому всіх вітаю з Днем Конституції. І... Дякую, дякую. На все добре, до Всього побачення. До побачення.